14.04.2018 року, приблизно 12.00 годин дня. Автодорога Тернопіль-Львів-Рава-Руська, 55-й кілометр, місто Золочева, об'їзна. Сталося ДТП між трьома автомобілями. Попередньому автомобіль ВАЗ 8-ї моделі здійснював поворот ліворуч, а не пропустивши автомобіля Volkswagen Touareg. Наслідок чого відбулося ДТП. Автомобіль Touareg від удару з автомобілем восьмеркою понесло по інерції в припаркований автомобіль Mercedes, який стояв на заборонений червоний сигнал світлофору вулиці Січових Стрільців міста Золочева. Попередньо оформляються матеріали і буде вияснено, хто в даній ситуації є неправий та складено адмінматеріали. Було біля 12-ї години дня, я їхав на вокзал, приїхав світлофор приблизно 5-6 метрів, установку зробив, було червоне світло. І на зеленому світлі поперечна дорога була, і рухалися машини, і з Тернополя на Львів йшов Touareg джип, а зі Львова йшла машина 08, 21-08, і повертала на Золочів, і не пропустила Touareg. Touareg б'є червону машину, восьмерку, відбивається і б'є мого Мерседеса. Ось така ситуація була.